Это случайно было, извини. Ты шаришь, как это все делается? Нет. Здорово. Сейчас быстро объясню. Я сейчас объясню. А, Вить, поясни суть. Куда ставить? Ставь вот как я поставил. Вот только напротив себя. Ну, на дно вот этого поставь. Короче, сейчас я тебе все объясню. Втроем будем. Втроем? Я был, конечно, не раз снимал. А ты можешь мне тогда коробочный дать, Витя? Не надо мне. Что за снег? Это будет, не слышно. Но оно будет ветер дуть, там все дела вот так. Витя. Пробовали сейчас. Вы вообще снимете? Нормально? Так оно будет нормально, слышишь? Ты проверял? Да. Витя, ты можешь мне караочный дать, чтобы Андрея не было слышно на это? Что, здесь? Караоке можешь мне дать этот микрофон, чтобы Андрея не было слышно на этот? Ну, в любом случае не слышно. Не будет. Если микрофон будет внизу, то не будет. Куда его ставить? Я здесь буду. Я понимаю. Куда его ставить? На стол. Да куда угодно. Что, это проблема? Не, как хотите, можно слышать на эту камеру комментарии? Я-то не против, но вопрос в игроках. Сделай еще камеру. Камера все, типа, только запись. В принципе, как будет, оно все равно так двигается. Сейчас уже включено. Да, запущено. Она не оптимальна, здесь будет скошный тон. Потому что я потом буду все равно перезанимать. Молодцы,
Ну, типа, когда кто-то забивает, ты просто, типа, приближаешь и, ну, и все. В принципе, из таких важных функций. Приближать, ну, ты понял, этот бегунок сверху. Черный экран просто горит? Подойдите вот к журналисту. Надя, пусти, Надя. Все, десятый, Надя. А где мяч, который ниже, Надя? Там первый мяч. Олеж! Там, Лёх! Протокол! Отрялся сюда? Доброго дня, дорогі друзі! Вітаємо вас на другому турі матчу Ліги Чемпіонів під егідою MyGame4U. Сьогодні до вашої уваги матч між Crystal Palace та Міланом. Андрій, я буду без мікрофону. А, дійсно, кстати, говорю. Ну, слышно все равно. Так, я готовий включити? Так, я думаю, так. Зараз, замена на той стороні. Замены на той стороне. Минає стартовий сезон Андрія Слікуха. Розпочинається матч між Crystal Palace та Міланом. М'яч центра поля розіграли англійці. У першому турі Crystal Palace здобули перші три очки в турнірі Ліги Чемпіонів під гідом MyGame4U, перегравши з рахунком 3-2 Манчестер Сіті. Сьогодні Манчестер Сіті свою гру програли. Містяни поступилися з рахунком 7-4 Депортиво. Шушник поставили будинку. Дуже цікаво, ми їм можемо переглянути. Мілан перший тур з першого матчі програли з рахунком 9-4 в тому ж Депортиво. Команда пропустила одразу ж 9 м'ячів. Є ще проблеми в командовому захисті. І сьогодні ваші матчі, що вирішили міланці чи ні. Тож Crystal Palace починає гру з м'ячем. Більш класна команда Crystal Palace за класом, але, як ми знаємо, клас завжди перемагає. Готовий удар на правому фланці. Заробляють орли.
все ж таки аут, покаже у нас сліпуха, так, аут. Crystal Palace. Де піде на такий майданчик, але там боротьбу виграють міланці, м'яч у голкіпера. Поки що міланцям взагалі не вдається перейти на чужу половину поля. Черговий аут для Crystal Palace. Але результат залишається незмінним, м'яч у руках голкіпера Мілана. За класом Росії Мілан може вважати все ж таки найвищим аутсайдером Ліги Чемпіонів. До зібрання більш можливо зіграні класні колективи. Crystal Palace брали участь також у їхньому турнірі, де команді вдалося дійти до фіналу трьох, але там поступились та зайняли лише підсумкове третє місце. У першому турі, до речі, Crystal Palace був представлений лише в складі восьмих гравців. Були проблеми у команди в другому таймі, оскільки фізично цього колективу не вистачило на 60 хвилин. Містяни в тій грі мали свої моменти, але от невеличкий відрізок у другому таймі, який залишився за Crystal Palace, проніс їм перші три пункти у Лізі Чемпіонів. Сьогодні у складі Crystal Palace ми бачимо чималу лаву запасних. Одразу 5 гравців зможуть посилити гру команди. У Мілана таких двоє. Васильєв опиняється на газоні. Штрафний удар для Мілана призначає Андрій Сліпуха. Одразу ж Василій забирає м'яч собі. Саме він виконуватиме цей стандарт. Невеличка пауза у грі. Арбітер просить Подосова не штовхатись власне на штрафному. Росі Мілана намагається його повністю перекрити вигляд удару м'яча. Отож Василій пробуває, але дуже неточно. М'яч проходить на воротами. Ось і перший момент у Мілана. Поки що лише зі стандарту. Зрозуміло, що саме Росі Мілана сконтролювати м'яч. Слава за тобою! Ось може бути перший момент, але вдало грає на виході голкіпер Мілана. Двоєчі загрози від власних воріт. Власна проникає передачу на майданчик, але там нападнику Crystal Palace не вдалося розібратися з голкіпером. Залишається Crystal Palace. Такий самий старт від Crystal Palace і матчу проти Manchester City. Вони мали перевагу перших хвилин, але одразу кілки свою перевагу в забитій м'ячі їм не вдалося. Бачимо, як буде цього разу проти Мілана. Василій знову опиняється на газоні. Другий пол вже від Crystal Palace за перші 5 хвилин гри. Матчу проти Манчестер Сіті Crystal Palace двічі програвали по ходу гри, але зуміли здобути вольову перемогу, що свідчить про наявність характеру цієї команди. Бачу я, що відсутні сьогодні складі Crystal Palace. Ключова фігура тієї гри проти Манчестер Сіті, про яку я говорю, це Поваль Денис, який відзначився забитим м'ячем та фольовою передачею. Васильєв тримає м'яч в центрі поля, зміщується в центр. Повернувся на правий фланг, чи буде просто в центр. Так і є, але дуже не хоче. Лево, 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 лево!
Удар, говорит, прикольно. Еще один фол фиксирован в центре. Весь перед тобой! Вот такие фоли было прикольно, и при этом антифазите я пропал сразу. Дезинформация. Зира свой стандарт. Плачный закусник, да, мяч. Завтра выйдет. То, что в первом туре Кьоль програл. Рахунком 3-1 Челси. Аристократ, до речі, здобули 6 пунктів за перші два тури. Бачимо, що більш агресивніші сьогоднішні групи починає Кьоль. Чого не було проти Челси, там Аристократи повністю записали німецьку команду. Ось і удар і в нас гол. 1-0 з дальньої дистанції забуває Ревець Кьольне. Рахунок у матчі відкрито на 8-й хвилині гри. Сухенко. Триває рахунок у матчі. Пострілом з дальньої дистанції. Подолся забирає між друг. Контролюють м'яч борці Кьольна. На початку зустрічі. Намагається вони комбінувати в центрі. І ще один гол. Фіксує арбітр. Зам пропускає 10-й гол в чемпіонаті. Вже на будь-якій команді не подобається, коли в ворота влітає стільки одразу забитих м'ячів. Деякі депортилися, він вже і забуває Кьольн. Побачимо, чи молодому колективу вдасться одразу ж відігратися. Рикошет з якого гола Мілана виходить з воріт та забирає м'яч друг. Йде передача в центр, де арбітр фіксує порушення правил. І усне попередження для Васильєва. Тож стандарт для Кьольна. Удар. Але відбувається. Іде вкидання в штрафний м'ячик Мілану. Знову без удару. Кьольна. Поки що німцям вдається бути лише з дальньої дистанції. Позаду контролює Ходосов. Покидання за рухової лінії для Мілану. Мяч під контролем. Мілана.
була страшна атака з цієї команди. Теж такий Ілландія. Томчик центром. І неточна передача. Теж довга передача від захисника Кьольна в бік нападника. Серія замін. 13 хвилин Кьольна. І також заміни відбуваються в складі Кьольна. Пауза гріє. Позиція! Просить капітана Мілану перевірити своє керування. Перепрошую. Проблема з керуванням не у капітана, а іншого гравця, який покидає зараз. На школі. І ще одна заміна в складі Мілану. Васильєв виходить на поле, повертається. Гра у нас відновлюється. Здавалося, що вдасться Кьону зараз перехопити м'яч та заволодіти ним, але йде чергована точна передача. Брода в центрі поля, яку грає Юрці Кьольна. Через себе це спроба, яка закінчиться неточним ударом. М'яч в руку. Може бути перспективна атака зараз від Мілану лівим флангом, але захисник пускає м'яч за боку лінії. Нав'язує нападник Кьольна боротьбу попереду і виграє і забиває 2-0. Другий м'яч від Кьольна сьогодні. Сімнадцята хвилина гри. Войтенко. Забиває другий м'яч у грі. З передачі від Тищенка. Дайте мяч, ребят!
виходять гравці Мілану, м'яз в полі ні. Але куди ж його повертають гравці Кьолі? Ще один аут для Мілана. Це може бути момент від Мілана. Класний зміщення в центр, є удар. І блокується захисниками Кольна. І лише крутовий удар для Мілану. Виграють боротьбу власне на штрафному гравці Кьольна. Відбувається вони, але підбирання залишається в Мілану. Голкіпер ходить на ігру. Влад, не бій по лісам. Василь Краков приймаєш на вашу повні полі, в центр. Іде продаж на суперника. На свого партнера перепрошую. І закидання зараз від півзахисника Мілана, яке могло закінчити взяттям воріт. Міш лишає в поперечку, підійшов і вправляється на майже полі. Міг зараз отримати за камірець. Голки прикольна. Зараз ти цьому майже вводі. Кордит на стекло ноги. Рахунок у матчі 2-0 на користь Кьольна. Він просто їх по протистоянні проти Мілану. Дуба на турі. Буде команди сьогодні розрахована на перші очки в чемпіонаті. Зрозуміло, що одні з них вдасться це зробити, можливо, навіть поділять між собою за лікові бали. Мілан та Кьоль. Що зараз перевага на боці Кьольна є. Штрафний удар фіксує арбітер. Захисник Кьольна підштовхував нападника Мілана в спину. Ще один удар для Мілана. Не дається розіграти і вимушені вже відбувати серці Мілану. Не така у нас інтенсивна гра у першому таймі, як хотілося б нам бачити. Нагадаю, що у другому турі вже зіграно 3 матчі. Вчора Мальця переграла Манчестер Юнайтед з рахунком 5-3. Челсі у центральному матчі турі переграв на рахунком 3-1 Ювентус, а сьогодні вже Депортіво виграв Манчестер Сіті з рахунком 7-4. Після другого пропущеного м'яча вдається Мілану відвести гру від власних воріт.